Міністр інфраструктури Володимир Омелян відвідав Дніпро з робочим візитом. Він розповів, як просуваються справи з ремонтом і будівництвом доріг в області. Цього року Кабінет міністрів виділив 1 мільярд 700 мільйонів гривень на відновлення доріг національного та міжнародного значення на теренах Дніпропетровщини. Від ямкового ремонту відійшли, тепер ладнати, траси будуть капітально. Пріоритетними напрямками є Запорізька, Полтавська та Криворізька траси. Також з початку 2018 року всі дороги між населеними пунктами області передані на баланс обласної адміністрації. Це більше ніж 5 тисяч кілометрів доріг. У самій адміністрації планують цього року завершити ділянку об'їзної дороги від Запорізького шосе до вулиці Яснополянської. Сейчас уже готова правая сторона с точки зрения конструктива. Сейчас мы заканчиваем левую и начинаем делать подъездные пути. В этом году эта часть объездной реконструируется за счет средств областного бюджета. 38 миллионов гривен было выделено. Проблем у нас много, мы про это говорим відверто. 170 тысяч километров дорог, из них лишь 5, максимум 10% в добром состоянии. Мені важливо особисто переконатися, що дорожній фонд працює ефективно, що ініціатива уряду і парламенту, прийнята ще в 2016 році, знайшла своє втілення в одній з найперспективніших і найпрогресивніших областей України.